Значить, якщо У це підпростір векторного простору A, якщо У підпростір векторного простору A, якщо У підпростір векторного простору A, система А у вас, система вектору А складається з векторів А1 і так далі, АС, причому усі А і І містяться в У, і всі А і І містяться в У, то ми будемо писати тоді, ну, фактично за означенням, що система векторів А є підмноженою E. Ну, якщо кожен вектор системи векторів А міститься в просторі, то А є підмноженою, ну, так би мовити. Тоді, з огляду на те, що лінійна оболонка системи векторів А є під простором, так? Значить, це можна використовувати оце поняття, то що це означає? Кожен вектор А, він, вочевидь, є лінійною комбінацією, ну, він належить до лінійної оболонки системи векторів А, то звідси що впливає? Що А є підмноженою LA, так? Тобто кожен вектор А лінійно виражається через вектори системи А. Це зрозуміло. Значить, може бути інша ситуація. У вас є система векторів B, яка складається з векторів B1 і так далі, BT. І система векторів А може трапити що? Що система векторів B, кожен вектор системи векторів B лінійно виражається через вектори системи А. Да, ось B міститься в LA. Що це означає? І отут, будь ласка, це починається той важливий момент, який пропустив, що ви ну, надалі мало що зможете зрозуміти. Оце надзвичайно уважно. Значить, у вас є система векторів А, і кожен вектор системи векторів Б лінійно виражається через вектори системи А. Значить, це можна записати яким чином? Б1 дорівнює tau 1, 1, А1 плюс tau 2, 1, А2 плюс і так далі, плюс tau S1, AS. Значить, звертаю вашу увагу, індексація поки що у цих tau, вона буде транспонована. Тобто індексація не така звичайна, а транспонована. B2 тоді запишеться в якому вигляді? Tau 1, 2 на А1 плюс tau 2, 2 на А2 плюс і так далі плюс tau S2 на AS. Ну і так далі, і так далі, і так далі. І врешті-решт вектор BT можна записати як tau 1 Т на А1 плюс tau 2 Т на А2 плюс і так далі плюс tau ST на AS. Правильно? І це має виконуватись однозначно. Це має виконуватись однозначно. От. Так от, позначимо на швидкому розгляду матрицю Т зі стрілочкою від А до Б. Ну, якщо не буде потреби, то ми оці індекси будемо опускати. Значить, це матриця оцих коефіцієнтів, тільки ми її транспонуємо. Тобто запишемо так, як треба. Індекси tau 1, 1, tau 1, 2 і так далі, tau 1, t, tau 2, 1, tau 2, 2 і так далі, tau 2, t і так далі, tau
tau S1, tau S2 і так далі. Tau ST. Оце називається матриця переходу. Так, погано її написав. Зараз я перепишу те ж саме, просто трошки чуть-чуть інакше. Мається давати розміщення на дошці буде трошки інакше. Тау 1-1, тау 1-2, тау 1-1, тау 2-1. Я просто забувся, що там ще будуть у мене записи між ними. Оце матриця називається матрицею переходу від системи векторів А до системи векторів Б. Якщо система векторів Б виражається лінійно через систему векторів А, тобто кожен вектор системи векторів Б виражається через кожен вектор системи векторів А, то ця матриця коефіцієнтів, тільки транспонована, називається матрицею переходу від системи векторів А до системи векторів Б. Це матриця переходу від системи векторів А до системи векторів Б. Значить, якщо ви подивитесь уважно, то ця матриця Т переходу від А до Б, вона є якою? Вона є блочною, яка складається з Т-блоків. Дивіться, що таке Тау-1-1, Тау-2-1, Тау-С1? Це що таке? Це коефіцієнти в розкладі вектора Б1 за системою векторів А1, А2 і так далі АС. А що, якщо не записані стовпчик, то що вони утворюють? Вони утворюють координатний стовпчик. Да? Тобто перший стовпчик – це у вас координатний стовпчик вектора Б1 в системі векторів А. Другий стовпчик – це що таке? Це є координатний стовпчик вектора Б2 в системі векторів А. Да? І так далі. Останній стовпчик – це координатний стовпчик системи вектора БТ в системі векторів А. Це зрозуміло? Оце є то важливе, та частина, яку ви маєте чітко уявляти і розуміти. А тепер дивіться, що у вас відбувається? А у вас відбувається така штука, що якщо у вас от є таким чином, то дивіться, я можу це записати, я запишу на цій дошці. Ось я, що так, я от напишу ось тут. Значить, А1 і так далі, АС помножити на Тау-1-1 і так далі, Тау-1-Т. І так далі на Тау С1, Тау СТ, так? І тепер дорівнює. А тепер дивіться, що у вас відбувається, щоб чітко розуміти. Оце що таке у вас? Це система векторів А, А1, А2 і так далі, АС. Множите ви на що? На оцю матрицю Т, переходу від системи векторів А до системи векторів Б. Множимо ми як? П'ятки множимо на стовпчики. І що ми отримаємо? Якщо А1 на Тау-1-1, тобто Тау-1-1 на А1, плюс і так далі, плюс Тау-С1 на АС, рядок на стовпчик, то що ми отримаємо? Вектор Б1. Побачили? Б1 і так далі, а тут буде що у вас? БТ. Правильно? Тобто що ми можемо записати?
Оце співвідношення, я його запишу ось тут і візьму так само в рамочку, як і там, яке співвідношення ми маємо? Що система векторів А помножити на матрицю переходу Т від системи векторів А до системи векторів Б дає вам систему векторів Б. Ці матриці узгодження, а це фактично координатний рядок, який складається з векторів. Усі побачили, зрозуміли? Тобто оце співвідношення, воно у вас породжує ось таке красиве, ну, разом з операцією множення матриць, так? Разом з операцією множення матриць, воно у вас породжує таке красиве співвідношення, що А на Т від А до Б дає вам систему векторів Б. Оце ви маєте чітко всі зрозуміти. І останнє, тут, ну, мається на увазі про цю матрицю зараз навколо неї, що ми можемо сказати? От, я завжди вам буду, коли ви будете забувати, нагадувати і для кращого розуміння писати ось тут з боку вектори А1, А2 і так далі, АС, а зверху буду писати вектори Б1, Б2 і так далі, БТ. Тобто матриця у вас, переходу від системи векторів А до системи векторів Б, набуває свого алгебраїчного змісту. В чому він полягає? Що вектор B1 виражається через вектори A1, A2 і S з ось такими коефіцієнтами. Ну, от те, що ми написали ось тут, тільки ми розписуємо ось. Оце є те, та особливість, яку ви чітко маєте собі усвідомлювати, що у нас матриця, вона набуває ось такого змісту алгебраїчного. Що на кожну матрицю ми можемо дивитися, як на матрицю переходу від однієї системи векторів до іншої. Причому яким чином? Оце у вас будуть коефіцієнти в лінійній комбінації ось цих векторів по ось цим векторам. Оце є надзвичайно важлива штука. Це є надзвичайно важлива штука. Так. І мають місце наступні леми. Лема 6. Лема 6. Значить, якщо вектор х лінійно виражається через систему векторів B, а кожен вектор системи векторів B лінійно виражається через систему векторів A, то тоді, що тоді? Які пропозиції? Вектор X буде лінійно виражатися через систему векторів A. Так? І більше того, один з координатних стовпчиків вектора х в системі векторів А можна знайти за формулою, як матриця переходу від вектора А до вектора Б на координатний стовпчик вектора х в системі векторів Б. Причому, знову ж таки, звертаю вашу увагу, тут вимальовується надзвичайно красива теорія. Дивіться. А помножити на Т від А до Б дає вам Б. Бачите, оці індекси однакові. Тут у вас Х в базисі А дорівня Т від А до Б, і оцей Б і Б індекси однакові. Ну, я маю на увазі для того, щоб їх краще запам'ятати. Так? І має місце лема 7. Лема 7, лема про транзитивність лінійного зображення. Тобто це узагальнення
оцієї леми 6. Лема 7 про транзитивність лінійно зображена. Якщо система векторів С лінійно виражається через систему векторів B, а система векторів B лінійно виражається через систему векторів А, то тоді система векторів С лінійно виражається через систему векторів А, і більше того, матриця переходу Т від системи векторів А до системи векторів С, це буде добуток матриці Т переходу від системи векторів А до системи векторів Б, на матрицю Т переходу від системи векторів Б до системи векторів С. Оці дві формули я також беру в рамочку. Тому що вони є надзвичайно важливими. Вони у нас будуть надалі постійно з'являтися. Тобто оці, я до цього моменту, здається, нічого особливого в рамочки не обводив, то для того, щоб чітко розуміти, оце в рамочки. Тобто це дуже-дуже важливі формули. Ну, давайте так, ви це розпишете дуже детально самостійно, але ми спробуємо зараз у лемі 6, щоб зрозуміти, як воно відбувається. Дивіться, за оцією формулою вектор x це що таке? Це система векторів А, так, вектор x. Зараз я трошки змахлюю, але врешті-решт, в кінці пізніше, я подивився, ми там все це владнаємо. Тобто все це буде доведено пізніше, але зараз я трошки змахлюю. Тобто доведу лему 6, ви її доведете, розписуючи от ручками через всі ці речі, а я доведу зараз от дуже компактно і швидко через оці формули, які у мене обведені в рамочку. Добре? Але ми так не робимо. Ну, ви можете так робити, тобто можна і так робити. Але бажано вам для, скажімо так, для того, щоб ви зрозуміли, що насправді відбувається, все це проробити от безпосередньо саме через ці записи. Просто дивіться, що у вас виходить? Вектор x я можу записати яким чином? Це а помножити на координатний стовпчик вектора x в системі векторів А. Правильно? Так. Тепер що у нас є? У нас є, що Б лінійно виражається через А. Так? Значить, чекайте, з іншого боку це дорівнює чому? Б на Х в системі векторів Б. Правильно? Ось так. Так? А тепер Б лінійно виражається через А. Дивіться, ось у нас Б лінійно виражається через А. Значить, вектор Б, оцей Б ми можемо замінити на що? На А дорівнює А на Т від А до Б і на Х залишається в чому? В базисі Б. Да? Тепер, ну так би мовити, ось дивимося на цю частину, на цю частину, що ми бачимо? А можна скоротити. Те, що його можна скоротити, це я вам покажу пізніше. А і А можна скоротити, і що отримати? Вуаля, свою оцю форму. Ось так. Значить, таким же самим чином можна довести і оце співвідношення. Ну я ж кажу, я тут трошки змухлював. Показую, де змухлював. Це ще треба довести, що на А можна скоротити. А коли це буде доведено? Лема 8. Це у нас була лема 7, а там через пункт чи через 2 лема 8. Лема про рівність двох матриць. Вона називається.
Лемма по рівні з двох матриц. О, от така красива штука. Оце таке, така красива.